6.45 на СТВ. Перші ранкові факти середи. На передовій поранено одного армійця. Ворог б'є із забороненої зброї. Напередодні 6 разів відкривав вогонь по позиціях наших військових. Під мінометні обстріли потрапили хутір Вільний, Троїцьке та Опитне. Неспокійно було і в районі Пісків. Міністерство юстиції терміново скаржить рішення суду щодо заборони Уляні Супрун виконувати обов'язки голови Міністерства охорони здоров'я. Про це міністр Павло Петренко написав у Фейсбук. Зазначив, що саме Уляна Супрун кинула виклик системі, запропонувала новий підхід до медицини, тож забороняти їй працювати абсурдно і безвідповідально. Стурбовані рішенням українського суду американські і британські дипломати, посол Великої Британії в Україні Джудіт Гофф на своїй сторінці у Твіттер зазначила, чекає подробиць, адже рішення про відсторонення Супрун з посади може вплинути на життєво важливі реформи охорони здоров'я в Україні. Економіка Сполучених Штатів, відносини з Північною Кореєю та Китаєм, імміграційна політика та єдність політичних сил. Ці теми стали головними у промові президента Дональда Трампа в Конгресі про стан країни. Американський лідер переконаний, що саме завдяки керівництву його адміністрації Сполучені Штати домоглися стрімкого прогресу в економіці, а Збройні Сили стали найсильнішими у світі. Він, як і обіцяв, повідомив, що зустрінеться з північнокорейським лідером Кім Чен Ином 27-28 лютого у В'єтнамі. Також Трамп закликав демократів та республіканців співпрацювати, а не брати участь у, цитую, безглуздих партизанських розслідуваннях. Так він натякнув на справу про його можливі зв'язки з Росією. А ще американський президент закликав конгресменів ухвалити бюджет впродовж 10 днів. Ми зібралися сьогодні тут у момент, коли Конгрес має безмежний потенціал. Я готовий співпрацювати з вами, щоб досягти історичного прориву для всіх американців. Мільйони наших співгромадян дивляться на нас сьогодні, сподіваючись, що ми керуватимемо не як дві партії, а як одна нація. 1 мільярд 200 мільйонів у місцевій валюті намагався незаконно вивезти за кордон венесуельський президент Ніколас Мадуро. Операцію призупинив португальський банк Новобанку, повідомили у венесуельському парламенті. Гроші хотіли перевести до фінустанов в Уругваї. Тим часом стало відомо, що папа Римський Франциск розглядає можливість посередницької участі Ватикану у владнанні венесуельського конфлікту, а проголошений тимчасовим президентом Венесуели Хуан Гуайдо, якого визнають дедалі більше країн світу, оголосив, що шукає гуманітарної допомоги для країни, яку влада Мадуро довела до крайнього зубожіння. Я простежу, щоб допомога надійшла саме тим, хто її потребує найбільше. Йдеться про найбідніших громадян, а також тих, хто служить у Збройних силах. Ми довго жили при диктатурі, тепер приблизно 300 тисяч венесуельців опинилися під загрозою смерті, якщо гуманітарна допомога не надійде вчасно. Перше засідання Священного Синоду Православної Церкви України провели напередодні у митрополитчому будинку при соборі Святої Софії. Перед зібранням митрополит Київський і всієї України Епіфаній затвердив склад Синоду. Почесний патріарх Філарет і надалі керуватиме Київською єпархією, окрім Свято-Михайлівського Золотоверхового собору, бо цей храм обрали головним кафедральним собором ПЦУ. Під час Синоду затвердили митрополита Черкаського і Чигиринського Іоанна головою управління військового духовенства. Також створили православну місію допомоги жертвам порушення прав людини. Кумедне відео із зоопарку в Данії набирає дедалі більше переглядів в інтернеті. На ньому гра двох горил – 6-річного Єбби та 16-річного Кіпензі. Маленький більш грайливий і намагається змусити старшого побавитися тирсою. Брату доводиться захищатися. На радість численним інтернет-глядачам та відвідувачам зоопарку. Грибний сезон посеред зими відкрито на Верховині. Відомий грибник і карпатський гід Юрій Соломченко. Він саме знайшов два буровики, гриби, рослин на проталинах. Це вперше за останні 3 роки чоловікові вдалося знайти свої гриби на своєму місці. Я більше скажу, я йду за грибами. Які грибочки ростуть зараз зимою в лісі? Земля не замерзла зовсім. В Україну йде атмосферний фронт і невелике похолодання, місцями дощі та сніг. У середньому температура повітря в день у Україні від 0 до плюс 2 градусів, а на півдні та на Закарпатті від 4 до 9 тепла. У центральних областях синоптики обіцяють мокрий сніг, який йтиме до обіду. На дорогах ожеледиться, стовпчик термометра підніметься до плюс 2 градусів.